Вірш «Я», автор Сандра Мей. Хто ти мені, а я тобі? Відстань завелика між нами. Ми не знайомці, та такі однакові. Ти – частинка мене, найгірша із них. Від тебе я тікаю, та водночас лину думками. Ти – це усе те, чого я прагнув. Ти той, ким я є насправді, а точніше був. Твоя воля та непокора надихає. Ти борець, ним я колись був та зламався. Ти чуєш? Мене закували, зламали та приручили. Я став таким, як усі. Ти чуєш? Я здався. Від себе відрікся та повірив, що це був мій вибір. Знищ її, стань справжнім. Я – це ти. Ти – це я. Тож чому тікаєш від мене? Прийми те, ким ти є, і стань вільним від усіх. Що подумають інші? Байдуже! Я знову буду один, зате собою. А ким я був? Мною! Ти був мною! Спадає маска брехлива. Це знову я, той самий. Я, що і був. Невже забув, ким був? Чи я ролі не грав? Серед маск гублюсь. Котрий із них я? Мабуть, ніякий. Хто із них справжній? Мабуть, ніхто. Ти – це я. Я – це ти. Ми однакові. Тож чому чужі? Прошу, повернись. Від мене ти не йди. Ти чуєш? Я шкодую. Мене ти прости. Прошу, повернись.